взагалі існуємо вже півроку. І тут на метро Студентська ми займаємося з дітками. Це наше нове приміщення. Тут є багато різного, різного обладнання. Взагалі за весь час проєкту у нас було 25 діток. Катерина закінчувала 11 клас, коли запропонувала одноліткам відкрити спортгурток для особливої малечі. У дитинстві вчилася за кордоном, тож реалії української школи здивували. Безліч обмежень, наприклад, для дітей із ДЦП. Коли здорові та нормотипові діти дізнаються про те, що не обов'язково всім бути однаковими, вони починають до цього ставитися з розумінням і болем зникає. Катя та Влад назвали свою школу «Пластилін». І тут інклюзивний, толерантний і галасливий простір. Щоб стартувати, підлітки подали заявку до програми «Апшіфт Україна». Виграні кошти витратили на навчання та обладнання. 17 лютого 2019 року було дуже страшно. Це був єдиний день, коли дуже-дуже було страшно розпочати. Це був наш перший день, перші діти, перші реальні люди, не тільки імена в інтернеті. На той момент мені було чи 15, чи 16. У спортклуб приводять дітей від 3 до 10 років. І тут не тільки малеча з особливими потребами. Батьки приводять і нормотипових братиків і сестричок. Разом качають прес, присідають і вчаться поважати потребу один одного. Влад прийшов курси, щоб працювати з особливими вихованцями в залі. За 45 хвилин знаходить підхід до кожного вихованця. Говорить, їх задача не реабілітація, а спорт. Це тренують їх вестибулярну систему. А також, ну, звичайний батут невеличкий, а це тренування ніг. Ми насамперед впливаємо саме на здоров'я, на стан, на гарне самопочуття дітей. Грант підтримував проєкт 3 місяці, але вчорашні школяри, а нині студенти, ідею не покинули і зараз. Орендують зал на кілька годин. Поки не мають зарплат, але мають величезне бажання змінювати світ. Такі витрати, як оренда приміщення, воду, це покривається за рахунок батьків, але є, якщо ми знаємо, що у родини немає змоги сплачувати як цей внесок, то тоді ми пропонуємо навіть за 20 гривень на місяць. До команди «Пластиліна» приєднуються волонтери, школярі та студенти. Батьки ж вихованців тільки дивуються, як таку доволі важку працю змогли взяти на себе діти, яким немає ще і 20. Хочеться вірити, що ініціативи подобні «Пластиліну», що вони послужать приміру, тому що запрос є. Вже наступного тижня команда «Пластиліна» відкриє для занять 2 групу, адже кількість охочих прийти зростає.